Колісне підкріплення. Міська влада Вінниці разом із благодійниками передали оборонцям 2 пікапи. Один поїде на передову, інший посилить мобільні групи ППО. Транспорт відремонтований, перефарбований, укомплектований шинами для бездоріжжя. Репортаж Юлії Корчевської. Боєць Олександр Усна, псевдо Кутузов, уважно оглядає пікап. Воїн на фронті із 2014 року. За цей час на собі відчув усі прояви війни. Нині чоловік служить на Лиманському напрямку. Туди, власне, і пожене отриманий автомобіль. Безпосередньо цей автомобіль піде на створений взвод безпілотних авіаційних комплексів, який буде безпосередньо вивозити наших пілотів на виконання бойової задачі. Місцевість різна. Вибрали точку, виїхали, розгорнули комплекс, відлітались. Автомобіль, каже боєць, придбали згідно із запитами наших оборонців. Ми писали, що нам треба позашляховик, повнопривідний і бажано пікап. Щоб це був пікап, щоб, звичайно, джипа дуже час на вигрузку, на погрузку. А тут в кузов закидали обладнання і полетіли. Воно набагато швидше. Так от. Зараз приїдемо, поставимо на нього комплекс РЕБ для боротьби з дронами, щоб не долітали. І в роботу. Друга автівка посилить мобільність пересувних вогневих груп. Транспорт для військових пройшов СТО та укомплектований шинами для бездоріжжя. Обидва авто повнопривідні, на дизельному ходу. Придбали їх коштом міської громади та меценатів. Якщо говорити про ці автомобілі, потреба в них завжди вона є. Особливо, якщо говорити про ті підрозділи, які працюють з дронами, це щоб була відповідна мобільність. Автомобілі достатньо в гарному стані, з невеликим пробігом і повністю відремонтовані, повні баки заправлені для того, щоб вони дійсно служили нашим хлопцям і по призначенню. Також напередодні на фронт передали чергову партію хімічних грілок, тепловізорів та дронів. Квадрокоптери, прилади нічного бачення, це те, що актуальне, скажімо так, розходники. Те, що коптер, може, ребом буває, що утягують кацапи. Прямо грілки, ну, поки, звісно, поки чи холодна пора року. Ну, хватає і грілки, звісно, часов на 5, ну, а сидять там сутки. Хлопців багато, звісно, з обмороженнями є. Обмороження потім довго лікується. Автівки придбані в Англії, а от хімічні грілки, дрони та тепловізори – вітчизняного виробництва. Якість і характеристики не поступаються аналогічним закордонним. Цьогоріч на допомогу військовим Вінницька громада планує витратити майже 1 мільярд гривень. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».